Колишній заступник голови Чернігівської ОДА Олександр Савченко хоче поновитися на посаді, з якої його звільнили після затримання за підозрою у шахрайстві. Позов він подав до Чернігівського окружного адміністративного суду. Згідно з ухвалою, від 20 грудня 2021 року Савченко просить визнати дії голови Чернігівської ОДА протиправними та скасувати їх. Тоді обласну адміністрацію очолювала Анна Коваленко. Окрім поновлення на посаді, Савченко хоче стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу до моменту фактичного поновлення на роботі. Сам Олександр Савченко відмовився відповідати на запитання кореспондента Суспільного. Лише повідомив, що найближче судове засідання буде проводитись 17 січня 2022 року. Нагадаємо, 1 червня 2021 року у Чернігові співробітники ДБР затримали заступника голови ОДА Олександра Савченка та Романа Кійовського, який представлявся керівником готелю «Слов'янський». Їм інкримінують шахрайство в особливо великих розмірах. Наступного дня Анна Коваленко звільнила Савченка з посади свого заступника.